Доброго вечора усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь «Вісті ТТБ». І спочатку коротко про головні події. Сьогодні, 7 липня, християни святкують Різдво Івана Хрестителя. Тернопільські міліціонери-добровольці поїхали на Схід, щоб замінити своїх колег, які більше місяця там забезпечують громадський порядок. Виставку робіт художника Миколи Шевчука «В нашім раї на землі» експонують у Тернополі. Сьогодні у Донецькій області поблизу села Новобахмутівка підірвали залізничний міст разом з вантажним потягом. Під мостом проходить дорога Слов'янськ-Донецьк-Маріуполь. У результаті вибуху обвалилися прольоти моста на автошлях. І сьогодні ж сили антитерористичної операції завдали авіаудару по бойовиках, які обстрілювали аеропорт Луганська. І українські війська продовжують звільняти міста Донбасу від бойовиків. Повністю контролюють Слов'янськ та Краматорськ Донецької області, звільнені від терористичних незаконних збройних формувань, повідомляє УНІАН. І далі про події в області. Понад півсотні журналістів з різних куточків України взяли участь у всеукраїнському медіафорумі «Тернопільщина туристична очима журналістів». Вони подорожували туристичними маршрутами, відвідали визначні місця краю, серед яких Збаразький замок. Там відбулася зустріч журналістів із головою облдержадміністрації Олегом Сиротюком. Збаразький замок збудований на початку 17 століття останніми представниками роду князів Збаразьких. Далі споруда належала Вишнівецьким і Потоцьким. Під стінами замку відбувалося чимало історичних подій, в тому числі битва 1649 року між військами Богдана Хмельницького і Речі Посполитої. Тут знімали фільм про ці події «Вогнем і мечем». Пожежа 1896 року та воєнні дії майже повністю знищили замок. Відбудова пам'ятки триває і досі. Пам'ятки пам'ятками. Їх треба зберегти, тому що наші пам'ятки, порівняно з іншими областями, Тернопільська область найбільше мала замків, роками фактично, вони не використовувалися. Тому що не було такого розвинутого в нас суспільстві якогось розуміння потреби того всього. Зараз ми відчуваємо це розуміння, і не тільки зараз, тому що в основному ці замочки, які там тримаються в одному місці, другому, третьому, і так само і музейна справа, фахівна справа, в основному вони тримаються на фанатах. І перше завдання влади, навіть при тих мінімальних можливостях, які є, все ж таки зберегти, і щоб воно надалі, може, краще прийдуть часи. Наші колеги, серед яких є представники більшості областей, охоче діляться враженнями від пам'ятки архітектури та й загалом від подорожі по області. Чимало з них на Тернопільщині вперше. На Тернопільщині я вперше і хочу висловити вдячність організаторам цього прес-туру. Вони змогли об'єднати у нашій одній поїздці декілька видів туризму. Екологічний разом з екстремальним, сакральний, замковий, дуже цікаво. Дійсно, ми багато чого для себе взяли, з колегами обговорювали. Сьогодні третій день нашого візиту, і враження просто треба записувати. Журналісти зі східних областей кажуть, їхати на захід України не боялися, адже часто подорожують Україною і знають про штучно створені стереотипи. На їхню думку, потрібно частіше організовувати такі подорожі і для пересічних жителів. Я думаю, завдяки таким прес-турам журналісти можуть показати, що нема розбіжностей, які використовують політики зазвичай у своїх передвиборчих програмах. А що зробити треба державі? Можливо, треба чесно сказати, що ми дійсно є різні, тому що ми спілкуємося різними мовами, у нас є відмінності у релігії, але це не мінус, це є плюс, тому що ми на цих відмінностях ми можемо зрозуміти один одного. Схожу думку висловив голова облдержадміністрації Олег Сиротюк.
Чим більше наші громадяни будуть подорожувати, чим більше будуть відчувати єдність тої країни, якої ми зараз так потребуємо. Нам треба, щоб харків'яни, одесити, донечани приїжджали сюди, ми їхали до них, бачили цю красу і відчували себе великою українською родиною. На Тернопільщині більше 350 переселенців з півдня та південного сходу України. Рятувальники займаються їх розселенням. На сьогодні в області можуть прийняти на тимчасове проживання ще понад 500 осіб. Детальніше далі. На сьогоднішній день розпорядженням голови Тернопільської обласної державної адміністрації створений міжвідомчий координаційний штаб з надання допомоги переселенцям з місць тимчасово окупованих територій, а також зони антитерористичної операції. На Тернопільщині на сьогоднішній день перебувають 328 таких осіб, з них 136 з Автономної Республіки Крим і 192 особи з місць проведення антитерористичної операції. На сьогоднішній день за сприяння Департаменту соціального захисту Тернопільської обласної державної адміністрації ці всі люди розселені по волонтерах, вони перебувають в сім'ях наших мешканців Тернопілля в різних районах області. Практично в кожному районі є така сім'я, яка переселена з цих місць, з східних областей України. І 45 тернопільських міліціонерів поїхали на схід, щоб замінити своїх колег, які більше місяця там забезпечують громадський порядок. Це добровільна ініціатива правоохоронців. Більше у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в області. Тернопільські міліціонери поїхали на схід захищати цілісність та незалежність української держави. Це вже третя ротація тернопільських міліціонерів у зону проведення антитерористичної операції. Там вони замінять своїх колег, які понад місяць служать на блокпостах, контролюють рух транспорту, забезпечують охорону громадського порядку та допомагають місцевим жителям. Правоохоронці забезпечили усім необхідним для виконання службових обов'язків. Виїжджають 45 співробітників міліції. І в основному виїжджають ті, хто зголосилися добровольці. Заявки подали біля 70 співробітників. В міліції з кожної ротації появляється такий дух патріотизму, дух духовності, дух відповідальності і вірність присязі. Перед виїздом кожного бійця поблагословив капелан самооборони Майдану Тернопільщини отець Іван Гуня. Зведений загін правоохоронців забезпечили формою, взуттям, озброєнням, спецзасобами, продуктами харчування, медикаментами. Допомогли у цьому громадські організації, зокрема, самооборона Майдану Тернопільщини, меценати, небайдужі люди. Матеріально підтримали бійців, керівництво, працівники обласного апарату та міськрайвідділів органів внутрішніх справ, а також профспілка атестованих працівників органів внутрішніх справ. Обласна ветеранська організація допомогла коштами та продуктами харчування. Ми не стоїмо осторонь цих подій і переживаємо за наших хлопців. Ми розробили воїни-афганці пам'ятку послання, як вести себе в бою, як поводити з населенням. Основні вимоги – це бути ввічливим, не піддаватись на провокації, не ходити в гості, не брати подарунків, не випивати. Про укомплектування міліціонерів необхідними засобами до медичної допомоги подбав сектор медичного забезпечення управління МВС України та кафедра катастроф і військової медицини Тернопільського державного медичного університету. Крім загальної підготовки до медичної допомоги, ми стараємося їх оснастити якимись сучасними засобами, які визнаються в кращих країнах світу. Ну, насамперед, стандартний армійський жгут, який в вигляді смуги може накладатися самостійно на будь-яку ділянку тіла при зовнішній крововтраті. За словами міліціонерів, які увійшли до зведеного загону, вони свідомо прийняли рішення їхати на схід, аби боронити державну незалежність та територіальну цілісність. Хлопці, практично дуже багато є таких, які виявили бажання поїхати, скажімо, зробити той якийсь свій внесок, виконати свій громадський обов'язок. Ми добровільно однозначно їдемо. Я особисто скажу за себе. Я рахую, що будь-який керівник підрозділу своїм особистим прикладом показатиме своїм працівникам, себе дійсно в справі такій неординарній, оскільки не кожен день ми приймаємо участь в якихось бойових діях. Провести у далеку дорогу хлопців прийшли рідні та близькі. Я ніколи не думала, що я свою дитину буду проводити на війну, тому що навіть не сподівалася, що може таке вже бути у нас. Я не думала, що наші діти так можуть, наш народ так може за себе постояти. До місця служби загін супроводжуватиме заступник начальника управління МВС України в Тернопільській області, начальник міліції громадської безпеки Руслан Балик.
Жертв політичних репресій сталінського режиму вшанували у Тернополі. Влітку 1941 року у міській тюрмі обласного центру було знайдено понад 2000 тіл закатованих, яких поховали на Миколинецькому кладовищі. Там відбувся мітинг-реквієм за загиблими, в якому взяли участь представники влади, духовенства і громадськості. Коли на початку липня 1941 року у Тернопіль прийшла німецька армія і відкрили міську тюрму, жителі жахнулися від такої кількості закатованих тіл. Вони були настільки понівечені, що навіть родичам важко було їх упізнати. Очевидці розповіли, що в тернопільській тюрмі трупи були жахливо понівечені. Вони були відрізані руки та ноги, повипалювані очі. У жінок були відрізані груди та повикручувані руки та ноги, позбивані голови. В камері я бачив свідок. Трупи двох дівчат зв'язані докупи колючим дротом. Схожі жахіття відбувалися і в районних тюрмах. Зокрема, 1941 року газета «Краківські вісті» повідомила, що у кременецькій тюрмі було закатовано 1500 українців. Така доля спіткала майже усю тодішню еліту Тернопільщини. Адже серед загиблих – переважно члени наукових товариств «Просвіти», «Пласту», представники духовенства, упівці. Загиблих за волю України минулих часів і сучасних вшанували панахидою. Кожна крапля крові людей, які загинули в період репресій, в період переселень, депортацій, воєн, десятиліть панування комуністичного режиму, кожна ця крапля, вона має сьогодні нас закликати до боротьби. Ця боротьба триває, оскільки ворог у нас не змінився. На жаль, 23 роки незалежності наші політики, наше керівництво держави були недалекоглядними. Вони будували кордони на Заході, не будували кордони на Сході. І зараз, коли Україна постала перед величезною небезпекою, загрозою незалежності, ми повинні пам'ятати слова цих людей і ми повинні робити все, щоби увіковічнити історичну пам'ять. Це те, що залишилося в пам'яті наших предків болючою раною назавжди. Це те, що передається нам з кров'ю, з молоком матері, з покоління в покоління. Це те, що ми передамо наступним поколінням. 30 липня 89-го року, завдяки старанням меморіалу, руху, відкрили монумент тут на Миколинецькому кладовищі. Я хочу сказати великі слова вдячності цим людям, тому що ви навіки увіковічили пам'ять про цих людей. Це місце, де повинен бути кожен тернополянин. Серед закатованих у тернопільській тюрмі літні. Музей політв'язнів спільно із товариством «Меморіал» планують видати книжку, присвячену їхнім долям. Ви знаєте, що на літніх в'язнів гітлерівського режиму десь зафіксовано понад 20 чоловік, а нас були 2500. Дуже круті і дуже складні біографії. Багато загинуло під час катувань в слідчих ізоляторах, багато загинуло на етапах, багато в тюрмах. Присутні поклали квіти до меморіалу жертв репресій та спільно з оркестрою «Волі» виконали гімн України. І продовжуємо наш випуск. Тернопіль продовжують розмальовувати. Після того, як синьо-жовтими стали знаки на в'їздах до обласного центру, патріотичне графіті потрохи з'являється у самісінькому центрі. Більше про це у сюжеті. Студент, який сидить на барикадах – перший малюнок із серії патріотичної художньої акції. На думку організаторів, ця картина нагадує про події на Майдані, про загиблих. І в свою чергу дає можливість зрозуміти усім, що українці не будуть більше сидіти, склавши руки. За сюжет взято роботу музиканта Юрія Журавля «Студент на барикадах». Ми змінилися за цей весь час, за цих 4 місяці. Якось зараз діємо в тому напрямку. Ну, дуже зараз з'явилося багато такої волонтерської молоді, патріотичної молоді. В принципі, є група «Розмалюй місто Тернопіль», розмалювали всі знаки на в'їзді в Тернопіль. Думаю, тернополяни оцінили. Ось з ними ми дружимо. Є люди, які допомагають армії, також цим займаємося. Ну, займаємося от такими графіті. Запропонувала розмалювати місто тернопільська студентка Ірина Підгайна. Цей проект об'єднав сьогодні різних людей – від професійних художників
до художників-аматорів. Проект для тих, хто ще ментально спить, тобто пробудити сіробуденність Тернополя і просто прикрасити зіпсовані неохайні стіни Тернополя. Ми маємо дозвіл на цей малюнок і на кілька інших, тобто це все документально затверджено. Я зголосилася сама і просто хочеться в Тернополі залишити краплинку своєї творчості. І, в принципі, така, як я, не одна, нас таких багато. І просто головне, щоб було що малювати, і художники, вони будуть самі підтягуватися. Для Софії Гречанівської це перша патріотична робота. Зазвичай дівчина малює щось веселіше. Але ситуація в країні дала поштовх до таких картин. Це не єдине патріотичне графіті, яке буде у місті. Художники мають нанести на стіни будинки ще як мінімум 3 малюнки. Не всі люди звертають на це увагу. Навіть ці прихожі, які ось тут йдуть, не кожен повертає голову направо і дивиться саме на цей малюнок. Але людям все одно це щось дає, якісь емоції викликає. Ну, по-любому воно відіграє якусь свою роль. Нагадаємо, патріотичні графіті на революційну тематику запропонували створити у Тернополі волонтери спільноти «Розмалюй своє місто Тернопіль» і молодіжний мистецький центр. Саме ці активісти розмалювали у синьо-жовті кольори знаки Тернопіль на всіх в'їздах у місто. Тепер патріотичні графіті з'являються просто у центрі Тернополя. У планах – синьо-жовті мости та малюнок, присвячений Небесній Сотні. І далі про мистецтво. У нашім раї на землі. Під такою назвою виставив свої роботи викладач Теребовлянського вищого училища культури, член Національної спілки художників України Микола Шевчук. На вернісажі побувала Людмила Островська. В етноцентрі Тернопільської бібліотеки для дорослих номер 4 зібралася чи не вся мистецька еліта краю. Директор закладу Світлана Козелко поставила за мету зробити тут осередок культурного спілкування. Я завжди мріяла, щоб наша бібліотека стала осередком спілкування, щоб ви сюди зазвичай приходили і отримували насолоду. І сьогодні в нас буде дивовижна зустріч з митцем, і ми будемо поповнювати свої знання. Одна видатна людина сказала саме так, що бібліотека – це цей заклад, де можна отримати вищу освіту безкоштовно. Гості урочистого відкриття виставки художника, а серед них і заступники голови облдержадміністрації Наталя Михно, Леонід Бецюра, представники влади Теребовлянського краю, митці Віра Стецько, Богдан Хаварівський, Ігор Дуда та багато інших відзначали його внесок в розвиток українського малярства. З великим задоволенням Микола Шевчук представив і свою незмінну музу, і першого критика – дружину Оксану. Він відомий художник і заслужений по-народному. Дуже цікаві роботи. Одну з тих робіт я бачив на виставці, присвяченій 200-річчю Шевченка. Досить потужна в енергетичному плані робота. Дуже добре, що пан Микола відтворює ту глибоку символіку, яка є в нас в основі нашого духу, і в основі нашої історії, і в основі нашого характеру. Дуже добре, якщо б ще люди розуміли, що вкладено в ті символи. Символічно назвав виставку Микола Шевчук «У нашім раї на землі». Виставка так називається, тому що так воно і є. Що наша українська земля – це фактично є земний рай. Тільки порядок ми самому не можемо наводити, щоб дійсно по-райськи наші діти, внуки жили і ми разом з ними. Працює майстер у жанрі фігуративно-орнаментального живопису фольк-модернового спрямування. Кожний із 33 полотен, а серед них триптихи трипільської культури, родюча земля, міфологічні образи, мелодії лісу, картини різдвяної тематики, а також роботи, названі рядками шевченкових творів. «Я не нездужаю ні в року, нічого кращого немає, як тая мати молодая, мені 13 й минало, дихають історією». Глибинно вона відтворена в картині з промовистою назвою «І в Любечі хрест цілували 1997 року. Це одна із моїх робіт, виконана в 2011 році. Вона присвячена темі мого краю, в якому я зараз проживаю. Це історія Теребовлі, історія нашого відомого на весь світ князя Василька. На ній зображено і його соратники, князі Давид і Святополк. І та ж сама історія, що відбувалась в той час, вона і сьогодні є. Бо ж Давид і Святополк в свій час князя Василька, вони ж домовились осліпити тільки через те, що він був занадто мудрий, розумний, не лише як воїн, князь, але як політик. Боялися, щоб він не посів київський престол, і отак з ним вчинили фактично. Творча діяльність автора охоплює галузі станкового та монументального живопису, графіки, скульптури, базуючись на мистецькій спадщині віків рідного краю та святому письмі.
І на завершення про свято. Сьогодні, 7 липня, християни святкують Різдво Івана Хрестителя, або його ще називають Івана Предтечі, який за біблійними переказами передбачив прихід на землю Сина Божого. Більше про звичаї і традиції цього свята у сюжеті Ірини Демчук. Серед інших святих Іван Хреститель має найбільшу пошану протягом церковного року, на його честь святкуються аж 6 дат. Серед них праздник зачаття, Різдва, усікновіння голови, перше і друге знайдення голови, третє знайдення голови і собор Івана Хрестителя після Богоявлення. Різдво святого Івана Хрестителя найбільше з усіх свят на його честь. Іван Предтеча був посланцем Бога. Він сповістив людям про прихід і живу присутність Месії на землі. Він указав на Спасителя і хрестить його в ріці Йордан. Цей святий навчав, проповідував, хрестив, викривав гріхи, відстоював справедливість. Його життя – це безперервна жертва. Особливість постаті Івана Хрестителя є те, що він умів із тих, ми кажемо, знаків, із тих речей, із тих осіб, які йому об'являлися в житті. Він, власне, в тому натовпі, який би прийшов, побачив Месію і сказав, це Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. Свято Різдва Івана Хрестителя відоме ще з 4 століття. Воно співпадало зі святом Івана Купала, яке визначалося у дохристиянські часи. Наші предки 7 липня святкували день сонячного коловороту, казали, або літнього сонцестояння. Тому що раніше, за старим стилем, цей день припадав на 24 червня. Це якраз був такий час, коли світловий день був найдовший, а ніч найкоротшою. І вважалося, що далі сонце вже йде до зими. І наші предки святкували, казали, з одного боку, одні вчені кажуть, що це був бог плодючості, ярило. Інші кажуть, що це було свято такої найбільшої активності землі, неба. Наші предки там проходили різні очищення. У різні часи церква намагалася побороти язичницькі традиції у святуванні Різдва Івана Хрестителя. Однак ця спроба була не зовсім вдалою. Чимало дохристиянських свят зуміло поєднати в собі християнські і дохристиянські традиції. Отож, зі святом вас, а на цьому у мене все. Бажаю вам мирного і сонячного неба. На все добре!